А ми мали набагато кращі умови для цього. Ми мали дійсно абсолютно неприйнятно з погляду Європейської енергетичної хартії, міжнародного права і нашого внутрішнього права. Юлія Тимошенко сидить за цю угоду, давайте згадаємо угоду. І ми мали підстави для того, щоб звертатися до судів. Ми не звернулися, тому я звинувачую не Росію. Мої претензії до української влади і попередньої, сьогоднішньої, яка довела до такої ситуації. Росіяни діють так з Україною, як ми їм дозволяємо. Як в боксі. Так, це є так. І якщо ви опустили руки, якщо ви відкрилися, чекайте удару, інакше просто не можна.